Учні танці, кольорові кульки і щирі слова привітання – все це працівники Волинського обласного дитячого територіального об'єднання разом зі зразковим ансамблем народного танцю «Волиняночка» організували, щоб підбадьорити дітей, які перебувають у лікарні. Дійство присвятили Дню державного прапора та Дню незалежності України. Зразковий дитячо-молодіжний ансамбль народного танцю «Волиняночка» подарував свято діткам, які лікуються в обласному дитячому територіально-медичному об'єднанні. Сподобалось дуже свято, виступали ансамбль наш «Волиняночка», які дуже гарно танцювали і підбадьорювали наших діток, які лежать тут хворі. Їм на душі стало легше, краще. Організатори дійства, працівники обласного дитячого територіально-медичного об'єднання, розповіли, що робити перебування діток на лікуванні веселішим – одне із їх правил, якого вони дотримуються повсякчас. Ми весь час в якомусь творчому пошуку, тому що наші діти стаціонар, вони не обділені. Всі заходи згідно дат народного календаря у нас всі дійства відбуваються. Свята, розваги, 1 червня, Миколая, День захисту до 1 вересня, новорічні різдвяні свята. Головне – усвідомлення цього свята, головне – це радість і саме головне – це здорові діти, здорова нація. Насамкінець діткам подарували жовто-голубі кульки. Загадавши бажання, вони всі дружно відпустили їх у небо. Я зараз тут лікуюсь, але це свято стало для мене справжньою радістю. Ми часто буваємо і перший раз так, що потрапили на такий флешмоб. Бо гарне свято. Дітей, дітям цікаво, бо вони участь брали. Так що все гарно.